Власнику ідеї щодо відкриття власної справи часто для старту не вистачає не тільки грошей, а нерідко і самих знань. Для тих, хто зважився на підприємництво, є декілька варіантів, де можна отримати допомогу. Про один із них розповідали безробітним Гадяцького району у центрі зайнятості на прикладі зеленого туризму. Мова йде про залучення коштів Гадяцького районного фонду підтримки підприємництва. Зараз започатковується нова програма підтримки підприємців Самогадяцького району, в якій участвують і сільські ради. Значить, це буде так: 50% фінансується з фонду підтримки підприємництва, 40% із цієї основної суми фінансується сільської ради, і 10% вкладає сам підприємець. Завжди наші двері відкриті: Шевченка 5, кабінет 207. У кого є бажання або якісь питання, можливо, є ідеї, будь ласка, приходьте, звертайтеся, будемо завжди раді бачити. Тож зараз люди, які хочуть і можуть започаткувати свою справу, мають можливість отримати матеріальну допомогу на поворотній основі. Головна умова – створення нових робочих місць у районі.